Володимир Білінський «Україна Русь. Споконвічна земля». Книга перша. Автор на основі історичних документів, літописів, спогадів мандрівників, досліджень сучасних археологів, істориків доводить неперервність розвитку українського етносу, починаючи від 6-го тисячоліття до нашої ери, трипільської культури, а потім зарубинецької, черняхівської, київської і так далі. Книга адресується широкому колу читачів – науковцям, викладачам вишів, шкільним учителям, студентам, учням старших класів і всім, хто бажає знати правду про минуле. Автор присвячує книгу своєму дідові Петру Білінському, вбитому Москвою на Соловках у 1933 році. Від автора. Ця книжка не є історією України. Історію України напишуть наші академіки. Вона ще не написана, тому що досі у нас на керівних посадах працюють люди радянського виховання, про яких великий індійський патріот Джавахарлал Неру говорив: «Інтелігенція, вихована колонізатором, є головним ворогом свого народу». Розуміймо цю ситуацію. Фахівці, історики незалежної України сьогодні роблять тільки перші кроки, але вони уже є. Вони, беззаперечно, згодом візьмуть ситуацію під свій контроль, витіснивши на маргінеси радянських динозаврів, які не розуміють сутності нашої доби. Ще не один рік вихованці московських колонізаторів співатимуть пісень про слов'янську єдність і таке інше, приховуючи, що саме влада того народу у XVIII столітті запровадила на нашій землі рабство, кріпацтво. У XIX столітті позбавила нас нашої мови, писемності та всього національного, українського. А в ХХ столітті влаштувала українцям 3 голодомори, винищивши кращу частину нашого етносу. Отаких братів ми мали понад 300 років. Звичайно, все це ще довго буде даватися в знаки, і в історичній науці також. Хотілося б, щоб ті відкриття, які роблять не фахівці-патріоти, сучасні історики, придалися в подальшому нашій історичній науці. Кожен українець завжди знав, що всі давні так звані археологічні культури, які існували на теренах України, так чи інакше були пов'язані з українським етносом. Тому немає нічого дивного, що кращі сучасні історики, фахівці і нефахівці, які звільнилися від імперських шовіністичних догматів, вивчають розвиток української нації, починаючи з періоду трипільської цивілізації, і залучають до єдиного ряду скіфо-сарматську добу, час антів, Велике Київське князівство Русь, Велике Галицько-Волинське князівство, Велике Литовсько-Руське князівство та Українську козацьку державу. То був єдиний, безперервний ланцюг розвитку українського етносу від 6-го тисячоліття до нашої ери до сьогодення. Видатний сучасний професор Іван Іванович Заєць у праці «Витоки духовної культури українського народу» цілком закономірно зробив ось такий висновок. Незважаючи на міграційні процеси, які відбувалися на території України упродовж багатьох віків, у нас немає ніякого сумніву, що основи українського народу були закладені в другій половині наприкінці 5-го тисячоліття до нашої ери, що дає підстави засвідчити автохтонність певної частини населення того часу і передусім носіїв трипільської культури. Традиції, започатковані трипільцями абсолютно у всіх напрямках господарського і культурного життя, передалися населенню епохи Бронзового віку, в першу чергу носіям культур шнурової кераміки.
Середньодніпровської, Тшинецької та інші, а в майбутньому населенню ранньослов'янських, Зарубинецької, Черняхівської та Київської культур. І як наслідок все це та інше стало надбанням народу Київської Русі, а відтак і українського народу, який є прямим спадкоємцем його духовної і матеріальної культури. Тому не мають права на існування імперські шовіністичні твердження про прибулих на українські землі у V-VI століттях слов'ян, то бездоказові так звані псевдотеорії. Наступним імперсько-шовіністичним твердженням, яке досі гуляє на сторінках української історії, є твердження про кінець князівської династії Данила Галицького у 1323 році. Це хибне імперсько-шовіністичне твердження закинуто на історичні сторінки, щоби позбавити український народ права на безперервну державність. Вперше цю вигадку запустив у листі до Константинопольського патріарха польський король Казимир III 1350 роки, щоби домогтися благословення патріарха на Галицько-Волинський князівський стіл. З 1323 року Холмський і Львівський князівські столи посідав правнук Данила Галицького, князь Дмитро, який у 1340 році разом із своїм сином Данилом Холмським вигнав зі Львова польського короля Казимира III та його військо. Казимир III воєнним шляхом на гроші Римського престолу у 1349 році захопив Львів і Галичину, мотивуючи свою агресію спадковими правами. Тому і писав у листі до патріарха, що усі руські князі померли, а земля дісталася мені у спадок. Брехав Казимир III, бо праправнук Данила, Данило Холмський, мав повне право посісти батьківський князівський стіл. До наших днів зберігся лист Великого князя Юрія II, Болеслава, який був сином правнучки Данила Галицького, Марії, та польського князя Тройдена. Тобто брат Марії був для Юрія II, Болеслава Тройденовича, дядьком. Ось що писав 20 жовтня 1335 року великий Галицько-Волинський князь Юрій II, Болеслав, генеральному магістру Тевтонського ордену Теодоріку. В ім'я Господнє Амінь. Оскільки велич незбагненного провидіння Творця усього сущого не лише те поручила панам, щоб вони панували над підлеглими, але й щоб, керуючи, збагачували їх миром і справедливістю. Тому ми, Юрій, з Божої ласки, уроджений князь усієї Русі, бажаємо обмежити шкідливість суперечок вигодою справедливості та єднання. Ми разом із нашими вибраними і вірними боярами та військовими, тобто Дмитром, дядьком нашим, Михайлом Елізаровичем, воєводу Белським, Васьком Кудиновичем, судею нашого двору, Грицьком Косачовичем, воєводою Перемишльським, Бориском Кракулою, воєводою Львівським, Ходором Отеком, воєводою із Луцька, Ходком, сином Яромира, опорою та охороною даного питання відновлюємо, схвалюємо, ратифікуємо і стверджуємо з доброю вірою, усунувши всяке лукавство, пристрасть, вигадки та без будь-яких лихих хитрувань, обіцяємо разом із нашими названими боярами, військовими, знаттю та нашими землями і людьми укласти цей сприятливий союз із теперішнім генеральним магістром ордену та з його співнаставниками, покровителями, братами, знаттю та їх землями і людьми. Через те, що наші українські історики у наведеному тексті допустилися деяких винятків із правил, автор дозволив собі такі 3 правки. Перше. Слово «дядько» написане з малої літери,
як і належить писати його в цьому реченні. Інакше речення побудовано неграмотно. Друге. Пояснювальні слова дядьком нашим, як і належить, виділені комами. До речі, так чинили з подальшим текстом упорядники книги «Україна. Хронологія розвитку» від Батиєвої навали до Люблінської унії у наведеній цитаті. Третє. Автор вилучив із тексту слово «малої», яке додане до слова «Русі», з огляду на те, що у XIV столітті таке словосполучення не застосовувалося, то є вигадка московських державців пізніших століть. Як бачимо, князь із роду Данила Галицького на ім'я Дмитро Юрійович у 1335 році згадується в офіційних міждержавних документах. Тому українські історики не мають права нехтувати таким важливим свідченням на догоду московським доважкам брехні. Навіщо подібні тези закидалися до української історичної науки? Відомо. До речі, розірвавши рід великого руського українського князя Данила Галицького на дві складові гілки – галицьких і острозьких, історична наука так само легковажно підійшла до одного із князів острозьких, а саме Василя Красного. Цього князя європейці величали Гедігольдом. Якщо цілком зрозуміло, чому польські і російські імперські історики були не зацікавлені у встановленні особи князя Гедігольда, то абсолютно незрозуміла позиція українських істориків. Українські науковці досі не зацікавилися князем, який у 1421 році заклав сучасне місто Одесу, Качебіїв, Овідіополь, Чорний Град, селище Маяки, Маяк, фортецю Караул та село Барабой, Белапки. Можна сперечатись, який рік місто Одеса вважає роком свого заснування. Але історики українські не мають права мовчати, що руський, український, князь Василь Острозький у 1421 році заснував на місці сучасної Одеси поселення та фортецю Качебіїв, які простояли до кінця XVIII століття, тобто майже 400 років. І тільки перша російська офіційна гулящая дама Катерина II наказала знищити фортецю Василя Острозького, Галицького до останнього каменя, так люто ненавиділа українських козаків, які «єлі хліб не з її руки». Автор говорить не про історичні вигадки, а про свідчення посла англійського і французького королів лицаря Гільбера де Ланноа до європейських монархів, який у 1421 році особисто бачив все те, про що повідомив. Настала пора побудови нового каркаса української історичної науки, де не буде місця московським, імперським доважкам брехні, міфам та белінам. Наша історична наука має в першу чергу базуватися на давніх світових і європейських першоджерелах, на українських аналітичних дослідженнях та на українській археології і антропології. Російська історіографія є неприйнятною для українського народу хоча б тому, що це наука нашого окупанта, отже, нашого поневолювача. А в окупованого і в окупанта завжди різне бачення і сприйняття подій.